Ранкова пташка. Доброго ранку, друзі. Це програма «Ранкова пташка». Вас вітається Роман Сорока. Олена Колотенко і, звичайно, наші гості, які завітали до нас. І ми поспілкуємось, поговоримо про спорт, про змагання і так далі. Отож, голова Івано-Франківського осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тхеквондо, ITF, чорний пояс, третій дан Сергій Данищук і міжнародний інструктор, чорний пояс, четвертий дан Андрій Данищук. Доброго ранку, фізкульт, привіт! Доброго ранку! Доброго ранку! Як розпочали сьогоднішній ранок? Гарно розпочали, спішили на радіо «Західний полюс», декому важко встається, як завжди. Чого це так прокидається, але в загальному все добре, передаємо привіт всім, хто нас слухає, і раді знову тут бути. Ну, знаємо, що відбулася визначна подія, подія спорту в місті Івано-Франківську, де з'їхали з усіх куточків нашої ненької України. Розлогіше. Як все відбулося, але спочатку про те, що було, як, тому що ми анонсували, народ вже знає, але дехтось тільки долучився до радіо «Західний полюс» і думає, в чому справа, про що відбувалося? Так, власне, український турнір із тхеквондо ITF Івано-Франківськ Open 2017. Значить, це змагання у нас проходили вже вдруге в Івано-Франківську, і для нас було, звичайно, самим основним завданням – це підняти планку набагато вище, ніж на попередніх змаганнях. Я думаю, що нам це вдалося, і навіть по картинках, які залишились, і по відео, які зараз є в інтернеті, з змагань, виглядає все дуже на такому, не будемо казати, що європейському рівні, непоганому європейському такому. Рівні, європейське це проведено, не дуже, якби на корейському рівні. Це на корейському то ще інакше. Воно найвища планка. Але цього року вже краще, ніж минулого. Так. Ну, так кажуть люди. Ми завжди орієнтуємося по тому, що говорять. Кажуть, що звичайно, що йде прогрес, тобто розвивається змагання, розширяється, і кількість учасників розширяється, і самі види програм в тхеквондо, які у нас цього разу було 4 види програм. Тобто у нас був індивідуальний спаринг, індивідуальний формальний правий туль, так само ці дві командні дисципліни, і ще п'ята дисципліна була спецтехніка тукджі, це розбивання дошок в стрибку в висоту. От. І ще остання, яка нам залишилася дисципліна провести, це є силове розбивання вірьок. Тобто нам це ще єдиний комплекс, який ми ще не провели, для того так само потрібен ще станок. І як тільки буде готовий цей станок, ми зразу проведемо ще... Добре. Тобто всі вже види програми будуть. Вірьок? Вірьок, так. А що це таке? Ну, про дошки ми теж поговоримо, що по-корейськи це є вимір сили удару. Угу. Силомір? Вимір сили це удару. Це якийсь електронний змагання... засіб? Ні. Змагання проводяться, тобто, грубо кажучи, чим з виміру більший сили... Синець? Ні. Там є дошка, закріплена пластикова, і вона якби йде стандартна. Тобто, розбиваєш, і вона зразу складається, і по цьому вже определяє, там, скільки ти балів заробив. Якщо ти її гарно розбив, зразу там, найбільшу кількість балів. Там, вона розломилась, чуть-чуть надломилася, там менше, там один бал. Тобто, ну, і так, такий спосіб виміру сили удару. А яка деревина? Ну, там нема деревини, там пластикова дошка йде. А, вона під дерево зроблена. Колись давно в старінку це були дерев'яні дошки. Зараз, щоб то не проводити кубометри лісу, йдуть пластика. Ну, як, ну, пас заїхав, зложив, поставив. Ну, тобто, що в'язкість уже, бо в дерева в'язкість різна. Так. А от дошка, ну, мається на увазі, пластик, фантастик, він же одинаковий. Для всіх. Комусь попалась дубова дошка, не розбила, комусь сосна, так, опа. Ну, то, ніби так, ще якийсь бамбук без так, його взагалі важко розбити. Оце от якраз останній вид програми, який нам ще треба провести. Так. Ще, ми ще не змогли його провести, це на майбутнє. А в загальному, то у нас вже, в принципі, так все було. І ми, навіть я так, ну, може десь забіг наперед, сказав там на відкритті змагань, що хочемо провести Івано-Франківську, це кінцеве завдання, це є чемпіонат Європи з тхеквондо. Ну, ви кажете от на початку нашої розмови, що люди кажуть, що там краще. Ну, люди можуть, як знаєте, льстіть і говорить, во, як все прекрасно. А як ви відчуваєте, краще пройшло? Ми знаємо, ми впевнені в тому, що які на високому рівні. Які висновки з цьогорічнього турніру? От, Сергій, будь ласка. Ну, краще тим, що, ну, кажу, у нас вже була електронна система суддійства. Uh-huh. Ну, воно якби... Минулого разу не було. Ні, минулого разу ще не було, тому що ми були не готові. Це дуже кропітка робота, це, ну, дуже великі затрати коштів на придбання електроніки всякої, планшети, телевізори, ноутбуки.
це, ну, дуже багато витягує фінансів. Так як спонсорів немає, тому самі то все стягуємо. Своїми силами. Своїми силами. Це ж не просто. Це не, ну, не просто, але якщо як собі постелиш, так і будеш спати. Якщо сам не зробиш, то на когось надіятися – це добре, але якщо, ну, треба самому робити. Ну, постелили ви добре, тепленько було. Та, я знаю, падали нормально. Ну, і все ж хотілося почути, і добре. Але якщо би ще долучились коштодавці, то було б на найвищому рівні, як ми говорили, в Кореї, щось би було подібне. Так, ніби все, так. До речі, вузькоокі представники були? Ні, ми на увазі українці, але що мешкають десь в Дніпрі, до прикладу, про Дніпро теж поговоримо. Є, звичайно, є у нас такі, так. Це вже представники в них різних, так, різних національностей. Так. У нас також є представники різних національностей. Діти з третьої школи, які займаються, є узбеки, азербайджанці, чеченці, тобто не тільки українці. З нафти, газу або медакадемії? Нема спортсменів. Вони тільки приходять, але ганяють на автомобілях. Приходять, але щось. Сельодку жарять, гуртожитку. Ну, щось в такому. Всім смачного, хто снідає. Ну, а ми говоримо про спорт. Ну, та, наприклад, підготувати дітей до змагань – це, можна сказати, таке подвійне завдання для тренера, тому що, ну, тут працювати кожен рух потрібно, кожен крок має бути чітким, має бути продуманим. От, Андрій, як ти організовуєш дітей напередодні змагань? Зрозуміло, що ти сам хвилюєшся, але ти не показуєш вигляду, ти навпаки якось стимулюєш їх вигравати. Та мені взагалі важко. Мені взагалі важко, тому що, виходить, треба підготувати дітей, ще самому бути головним суддя змагань, і виставляти ти їх не можеш, нічого ні підказати ти не можеш. Тобто це тройне навантаження. Тобто для тренера, що він там, якщо він підготував, він може вивести дитину, щось підказати по ходу. Я навіть цього не можу зробити. Тобто, ну, це дуже важко, але в загальному я задоволений результатами своїх спортсменів. У нас початківці в основному, це угорницька школа, третя школа, і в нас 4 золоті, тобто є 5 срібних, досить непогані результати показали, як для таких змагань серйозних, це не є там чемпіонат міста, це є відкритий всеукраїнський турнір, я це постійно говорю, тут приїжджають з різних областей, особливо Дніпро, сильна команда, вони вже стабільно на протязі багатьох років виступають, в них команди не одні змагання обкатувалися, це робота. І за кордоном, там постійні поїздки, тобто дуже досвідчені спортсмени. От порівняно з нами, там навіть виходять на відкриття, в них там всі зелений і пішли вище. Там пару білих, жовтих, маленькі пояса. А в нас всі білі, там пару зелених. Тобто, ну, білий зразу, це цнотливий колір. Так. Тобто зразу зрозуміло, що ще, ну, команда ще дуже багато роботи в нас. Все тільки заложили фундамент, але ще говорити про щось рано. Тобто ще треба багато, це є постійно. Навіть зараз змагання будуть наступні, це в Дніпро Open, Ukrainian Cup буде в Дніпрі. І, звичайно, то вже батьки підходять, питаються, чи варто їхати. Я кажу, ну, та звичайно, що варто. Там це є розвиток, тому що якщо дитина не буде нікуди їхати, нічого ніколи не буде. Тобто без цього немає. На мене є такі спортсмени, які на попередніх двох турнірах виступали. От у нас один в Франківську був, один в Києві. І була дитина на обох, на двох програла. А на цих змаганнях вже друге-третє в різних дисциплінах. Я кажу, от нарешті тебе прорвало. Тобто дитина отримала якийсь досвід, навіть могло бути перше або друге, тобто навіть ще кращі могли бути результати. Це все приходить з досвідом. Якщо немає постійного досвіду змагань, особливо для хлопців, для дівчат там може пощастити, бо їх менше трошки є в категоріях, набагато менше. І там може десь пощастити, там зразу перше можна на перших змаганнях виграти, друге. Для хлопців це трохи проблематично. Там, коли 7-8, особливо категорія хлопців, там 20 чоловік може бути в категорії. І там до медалі дійти проблема. Тобто, ну, така. От про дівчат, наприклад, в відсотковому еквіваленті, наприклад, 10 хлопців і одна тільки дівчина? Чи там як? Чи може 2 хлопці, одна дівчина? Якщо поділитися, що займається? Зараз більше, якщо взяти 10 хлопців, то двоє-троє дівчат. Але долучається все ж таки. Так, зараз багато приходять дівчат, ну, приводять батьки діток 7 років, 6, отакі першокласники. Багато є такі, що займаються вже другий-третій рік, їм зараз по 10-11 років. Дівчата підходять, є дівчата. Ну, Андрій, така, що кожна дитина талановита по-своєму, ну і завдання вчителя, тренера – це побачити цей талант, розвивати його далі. І успіх вже сам прийде у процесі великої роботи. Коли ти бачиш, що дитина справді талановита, ну вона не особливо так організована,
не виявляє особливого бажання займатися. Як ти проводиш роботу? Ну, безумовно, можливо, якось з батьками якісь спільне рішення знаходити? Так, це в основному треба вирішувати з батьками, тому що дитина, ну, вона може щось там не хотіти робити, але батьки мають бути в курсі і мають бути повідомлені. Так, в нього є там певний талант до спарингу, наприклад, от в нього там проблем нема, він не переживає, не боїться, виходить спокійно. І треба говорити батькам, що він їздив на змагання, тобто проводити. Якщо там дехто по формальних правах Туль гарно виступає, там чітко все виконує, треба це розвивати, але в основному діти, ну, так, адекватно сприймають, вони розуміють, що треба це робити. Навіть ті, хто раніше дуріли на тренуваннях, тепер уже почали займатися, тому що вони думають, а, мені треба там перше місце, друге місце виграти, там то. Яка найчисельніша армія спортсменів завітала на Івано-Франківськ Оупен 27-28 жовтня? Що відбувся? Найбільша кількість спортсменів? Та у нас була найбільша кількість спортсменів, так. Добре, тоді хто найбільше нагород завоював? Якщо ви маєте на увазі золотих чи взагалі? Загалом. Загалом? От тому я вам навіть не скажу, бо тому що ми навіть не підраховували, по-моєму, це ми підраховували тільки золоті. По золотих, звичайно, Дніпро. Звичайно, Дніпро. У них 14 золотих по спарингу, ми в нас 9, в Києва 8. І по тулях у них 6, у нас 5 і Києва 4. Тобто такі результати. Ну, вони нас обганяють поки що. У них досвідчена команда, так. За рахунок досвіду. Дуже досвідчена команда. Ми це все напрацьовуємо, допрацьовуємо. До мене зараз були так, Шумов Артем, тренер з Дніпра, виставляв зелений пояс хлопчина з синьою полоскою. Ну, хороший такий. І у мене тут є наш чемпіон Юра Кравцев, білий пояс з жовтою смужкою. Виграв свою вагову категорію. Ну, молодець, на Артем відзначив, кажу, хороший, класний спортсмен. Ну, та, за рахунок свого характеру виграє. Нові зірки засяяли на цьому чемпіонаті? Маленькі зірки. Маленькі зірки. Да? Маленькі такі зірки. Так, в мене теж є одна спортсменка, яка перший раз на змаганнях тільки в вересні прийшла, на середині вересня, вже перше місце виграла по дівчатах. У мене хоча в тій категорії виступали дівчата, які вже півтора року займаються, і вони попрогравали її. Ну, таке буває. Талант. Талант. Вистрілюють. У мене хлопчина також прийшов, навчається в коледжі. Якщо не помиляю, 16 років, Влад. Місяць прозаймався, ну, бачу, такий непоганий, хороший, трошки його підтягнув, піднатаскав. Пішов на змагання, кажу, давай йди, кажу, ну, побачимо. Нічого, виграв перше місце, виграв в Києва спортсмен, там вийшов з синім поясом. Так сталося, що виграв. Ну, є такі просто талановиті. Талановиті люди, які він, ти йому говориш, що робити, плюс він ще сам бачиш, як йому діяти. Це все є талант. Якісь приємні несподіванки були ще під час змагань? Ну, що вразило особисто вас? Приємні несподіванки. Ну, підтримка була хороша. Підтримка від всіх, раз, гарно, наприклад, полювали команди. Електронні показники вас вразили, що вони працюють, працювали і будуть працювати. Саме хороше оце от в електронній системі, що все відбувається в режимі реального часу і ситуація змінюється динамічно, особливо коли підходять фінальні бої і рахунок, наприклад, у спортсмена в спарингу, тому що там все міняється швидко. І коли рахунок спарингу, наприклад, 2-1 на користь червоного, а потім він получає в самому кінці, на останній секунді получає зауваження і ситуація перевертається на округи своя і вже там 2-1 або 3-1 синьому віддають. Тобто ці от така плюс електронної системи, що спортсмен і тренер і всі мають бути на повній увазі і дуже чітко слідкувати за поєдинком, за часом і це якби за цим майбутнє, тому що так і працюють всі європейці. От. Та чим, ну, чим добре ця електронна система з одного боку, тому що тренер і спортсмен бачать реальний результат на реальний, ну, на реальний момент. Скільки ти там виграєш балів, скільки в тебе там зауважень може бути. Але є маленький мінус, тому що діти постійно в мене дивляться на той екран, я виграю, ще я програю. Постійно хто дивиться, кажу, дивись на свого противника. Це для тренера, це для тренера екран. Екран не для спортсмена, не попав і там дивишся. Хоч туди подивився на екран. Тренер має там задивитися і підказувати. Ну, таке. А яким чином ви вибирали журі, скажімо так? Журі, ну, ви маєте на увазі суддів цих, ну, всіх суддів, наших? Суддів, так, тому що, ну, говорять, непідкупні,
дивлячись, яку суму пропонують? По-перше, не суму. По-перше, ми старалися, щоб на одній площадці сиділи судді з різних регіонів, тобто всі бокові, щоб були там більш-менш посортовано, щоб не було засуджування і суддівство було об'єктивне і чесне. Я постійно перед кожними змаганнями кажу, що це є запорука хороших змагань, щоб не потім не говорили, а змагання все класно, відкриття класно, але суддівство, звісно, там, ну, тобто мені цього не потрібно. Саме головне суддівство, від суддівства все починається. Це дьоготь, так, якраз в бочці. Я старався це якось до людей донести, і то там пару було таких унікальних людей, які любили підсудити свій регіон. Ну, це є нормальний процес. Я таким людям зараз кажу, згадайте той час, коли ви були спортсменами і коли ви самі виступали, коли вас саме так само засуджували і зливали. Які були емоції тоді? Та які були у вас емоції? Ну, не крадіть в тої дитини перемогу, не відбивайте в неї охоту займатися далі. Тому що бачить таку несправедливість, та я більше на ті змагання не піду. Я виграв, а мене засудили. Я кажу, отак судіть не за гроші, судіть за тайквондо. І чітко там кажу, от постійно пояснюю, що ви маєте, от як є, так нехай буде. От не треба там нічого придумувати, якісь бали не потрібні. Кажу, от є така, от все, хай так буде. Все, не треба там нічого свого доносити. Ну, все просто. От нещодавно прочитав, такий був випадок. Маріко Хауген, це тренер по тхеквондо, відпочивала своїм чоловіком на Гавайських островах. І сталося так, що підпливла акула. Ну і в неї кипіш зразу. Ну і вона пригадала тхеквондо. Два рази по голові акула втікла. Щось такі подібні, ну, а чи курйоз, це не знаю, випадки були в вашому житті, що вам допомогло тхеквондо, ну, не за акулами, звичайно, а чомусь іншому? Не знаю, двері можна ногою так закривати. Можна, так далі. Хулігани якісь там, гопніки. З акулами не було, було з собаками. Ну, я по професії також ще кінолог, ну, багато допомагало, тому що бачиш, можна увернутися, можна там показати руку забрати, можна ногою відбити собаку. Є. Ну, ще бігати добре від собак можна. Коли... Це дуже дає на все, і на тхеквондо, і не тільки. Так. Ну, бо тхеквондо в основному це ноги, так? Ноги, так. Ну, ноги. Це 70% руки. 70% ноги, там десь 30-40. Ну, кого як, то різні є спортсмени. Є такі, що працюють тільки руками, то, ну, ноги не піднімаються. У мене є такі діти, що ножки отак тільки чуть-чуть вище пояса і все. А там руками 30-40 ударів за 5 секунд. Такі жваві. Там страшне. Був якось, пригадую, також випадок. Ну, така, можна сказати, сутичка з бандитами. Заступився за жінку, ну, отримав ножові поранення, але за рахунок, та, було таке, зашивали там руку, в бік попали ножом. Просто того не бачу. Але за рахунок тхеквондо, тобто, ну, ті навички, які мені дали тхеквондо, я просто далі міг увернутися від інших ударів ножа, і, ну, якби на тому все закінчилося. Якби не було навиків? Ні, якщо б не було навиків, не було б навиків спорту, просто бив руками, руки верталися в захист до голови, і перший удар било в серце, просто попало в руку, яка вернулася, і розпорола ножом руку. Після того вже відчув, що щось не то, просто далі, ну, зробив крок назад, там, через спину, вже технічно, та, зробив технічну дію, і, тобто, продовження не було. Якщо б не, ну, якщо б не було навичок, то, звісно, вже б непогано мене не було. Тобто, спорт – це дуже добре. Єдиноборства, вони допомагають, ну, в будь-яких ситуаціях. Навіть в ситуаціях, коли там, ну, тебе морально немає впевненості в собі за рахунок спорту, за рахунок цих самих спарингів, всього, ну, тебе є впевненість в своїх силах. Ти цю силу вже потім не застосовуєш на вулиці, там, ти себе контролюєш. Ну, думаєш головою, звичайно, так. Що робити, які дії. Так що спорт – це сила. Ну, також Сергій недавно розчув таким постом про малесеньких цуциків, яких ви підібрали на вулиці. Як вони? Де вони? Ой, я їх добу, скажімо так, протримав себе в гаражі, тому що, ну, на подвір'я не міг тримати. У мене дві дорослих собаки, німецька вівчарка і бульдог. Ну, я їх тримав в гаражі, тому що, ну, вони не вакциновані. Ну, мої собаки вакциновані, але все рівно, якщо є паровірус, то можуть заразитися, тому що ні одна прививка не дає 100%. Ну, я їх потримав в гаражі, зробили армагеддон, звісно, ужасний. Все, що можна було там загадати, загадав. Ну, я їх розумію, то малеча.
Ну, але тим не менше віддала в надійні руки. І обов'язково та, я їх, власники, я віддав їх кого? Наталії, Вдім Сірка, її перезвонив, тому що кажу, ну, чесно, я їх, ну, не маю можливості тримати. Багато людей зверталися, писали, але, ну, всі хочуть хлопчика. Я кажу, ну, нема хлопчиків. Кажу, добрі люди викинули одних дівчат. Дебілам хочу передати привіт, якщо мене чують, тому що на пана бачили також по інтернету. Ну, так не робиться. Боляче просто якось. Це просто, ну, постав себе на місце тої собаки, якщо є реінкарнація, і ти в наступному житті будеш тою собачкою маленькою, ти навіть тільки родився, нічого не побачив. Ну ні, собачка блохою буде на тій. Тебе собачі викинуло такої, ти, ну реально, ти не знаєш, що робити. Я їду машиною, вони бігають попри трасу, машини літають. Спочатку побачив одне, а потім люди кажуть, там є ще троє. Пішли загрузити в машину та й додому. Ну, вони вже в добрих руках, як і ми наголошуємо для батьків, які ще не вирішили, а в який ж спорт віддати своїх дітей, теж вони будуть в надійних руках, якщо ви долучите їх до спорту, особливо до тхвондо, так що зауважте на цьому. І ще раз, будь ласка, наголосіть, куди можуть батьки звертатись для того, щоб їхні діти і захищали слабших, і розвивалися. Ну, загалом, щоб справді спорт – це здоров'я, спорт – це рух. Ну, адреса загальноосвітня школа номер 3, вулиця Івана Франка, 14. Загальноосвітня школа номер 16, вулиця Овчинецька, будівлю точно не пам'ятаю. Угорницька, Зиоши. Тополина 22. Тополина 22. І Галицька 80А, наш головний центральний зал, в якому ми тренуємося. Все просто. Навіть дуже хочемо вам подякувати за грамоти. Управління спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації відкритий всеукраїнський турнір з тхвондо ІТФ Івано-Франківська Open 2017. Ну і, власне, нам принесли такі нагородні грамоти. Дуже-дуже великим спасибі. Приємно. Приємно, так. Ну, які місця ми зайняли, невідомо. Найвище. Але почесні, це дуже тішить. Дякуємо вам. Ну,